Dzień dobry. Witamy wszystkich miłośników historii znanych i nieznanych w podwileńskim Myszagole. Tomasz Bożorowski i Albert Wolk. W programie z historią na ty przedstawimy historię litewskiego średniowiecza. Po śmierci Gedymina w Wielkim Księstwie Litewskim władzę przejął jego najmłodszy syn Jawnuta, który niestety nie mógł szczycić się cechami wielkoksiężącymi, roztropnością, męstwem oraz sprytem. Tymi cechami mogli szczycić się dwaj inni synowie Gedymina, Olgierd oraz Kejstut. Jednak żaden z nich nie objął tronu po ojcu. Dlatego przy cichym poparciu reszty braci oni przejęli władzę siłą w Wielkim Księstwie Litewskim. Spróbujemy odnaleźć historyczne ślady wielkiego księcia Litwy Olgierda. I też powiemy o tym, jakie znaczenie mają w tej historii kroniki Jana Długosza. Кургани в поблизких Турловішках, честь Грудіська в Мейшаголі свідчує о тим, що люди ту мешкали від давніх часів. В 1254 року по раз перше зостала вспомняна назва «Мястечка Мейшаголи» в кроніках прусських. Означення тієї місцевості нех свідчує факт, що то власне тутай зостала заложена одна з перших парафій в Великому Księстві Литовському. А чи віш, що власне при тій парафії заложена та школа парафіальна і, між іншими, притулок для убогих? Інтересуюче є то, що в 18 віку старанням Комісії Едукації Народової в Мейшаголі відкрито нову школу. І школа та належала до університету Віленського пізніше в 19 віку. Не бачачи на бужливі дії того краю, того регіону, та школа ніколи не застала замкнута. Допіро по повстанню стичньовим язик польський замінено на язик російський. Źródła archiwalne wskazują, że wybudowany w Myszagoli kościół pod wezwaniem w Niebowzięcia Najświętszej Maryi Panny był hojnie wspierany przez miejscową szlachtę, a w XVI wieku nawet przez królowę Bonn. Kościół tak naprawdę bardzo wiele ucierpiał, z tego powodu, że w 1655 roku w czasie wojny z Rosjanami kościół splonął. Również na początku XVIII wieku w czasie wojny północnej kościół również był zniszczony. O tym świadczą właśnie źródła archiwalne. Obecna świątynia murowana została wybudowana w roku 1862 staraniem księdza Urbanowicza, ale prace wieńczące budowę zakończono dopiero w okresie międzywojennym. Co jest ciekawe, że biskup Walerian Protasewicz do Myszagoli sprowadził jezuitów. To są groby rodziny Howaltów, tych, którym później należała Myszagola. A czy wiesz, w jaki sposób Howaltowie przybyli do Wielkiego Księstwa Litewskiego? Krzysztof Howalt dowodził piechotą w czasie wojny 30-letniej. Po wojnie 30-letniej przybył do Prus, gdzie dosłużył się m.in. do stopnia generał-majora. Jednak w czasie rebelii kozackiej król Rzeczypospolitej Obojga Narodów Jan Kazimierz Waza zaprosił Krzysztofa dowodzić polską piechotą. On właśnie przybył do Rzeczypospolitej, a jeden jego z synów, Wilhelm, osiadł w Wielkim Księstwie Litewskim. I dopiero prawnuk Wilhelma Onufry został właścicielem Myszagoli. Między innymi do tego kościoła należała będąca w mieście karczma. I ciekawostką jest też to, że kościół posiadał swój browar. W dokumentach archiwalnych znalazłem ciekawy fakt, że dwór Myszagola w 1859 roku liczył 600 dusz, czyli oznacza, że mniej więcej tyle poddanych miał właśnie dwór w Myszagole. Źródła historyczne są w miarę skromne, jeżeli chodzi o historię Myszagoli od XV do XVIII wieku. Myszagola miała swój herb, jednak nie są znane okoliczności jego nadania. Za jakie zasługi Myszagoli nadano prawa miejskie i dlaczego na herbie miasta jest święty Antoni z dzieciątkiem? W XVIII wieku, właśnie, kiedy nadawano przywilej, to był przywilej poniatowskiego, nam prawo magdeburskie Myszagoli, i tak było wpisane zdanie, że Myszagola już przed Unią była miastem. Bardziej się mówi to o Unii Lubelskiej, ale że na pewno w tamte czasy Myszagola była bardzo miastem znaczącym, bo to było kościół, było kilka karczem, było centrum swoiste. Też było miasto położone przy takim wielkim trakcie ryskim, trakcie szerwińskim, tym samym wielkomierskim. Na herbie widzimy świętego Antoniego z dzieciątkiem. I legenda właśnie mówi, że tu właśnie miejscowi tak ludzie myślą, że jednak inicjatywa nadania herbu powstała właśnie wśród mieszkańców Myszagoli. I podobno, że jeden z takich aktywistów, niby to Antoni Perkowski, z powodu jego imienia, jego starań, no,
Стаціонована, однак же, як би це Свят Антоній, без патрона та Майшагола, того містечка. Чиєм власностям була Майшагола перед Говальтами? Ще часів księства литовського, ще з Пшадуні, то була земля księтя, потім була земля королівська, було староство Майшагольське, він то була земля скарбова. Та земля скарбова була давана в держави різним таким родом можним, коли то була земля, ну, візьмемо, пайстова земля. За якісь там заслуги дано для біскупа Ігнацього Масальського, то ми ж 18 век, власне. По Масальським Майшагола трафя в ренце Говальтов, родина Говальтов. Для чого Говальтові осідлі в Майшаголі? Просто купили там двор. Власне, для пам'ятних хіба перший був Юзеф Гувальт. Потім попало в ренце Онуфрего Гувальта. І, власне, потім вже Гувальтові доженціли Майшаголу до Другої війни світової. Допоки не прийшли большевіці, і по цьому зміну мусили утекати. То пан відкрив місце поховку великого ксянця Літви Ольгерда. Як до того дійшло? На своєму часі, дуже спонзалом часу в архівах віленських. І, власне, при баданню такого цікавого документу, як це документ з 18 віку, як опіс парафії. З ідеї курії Віленський пробощом парафії навколо Вільна дано таке завдання просто описати свою парафію. Там мали бути описані місцевості, мали бути описані дороги, тракти, які са. І власне теж так і повстав такий опіс парафії Майшагольської з року 1784. Тим описом списані різні місцевості, такі місцевості менше менше в тій парафії. Там натрапило на засяне Куковайтис. А віємо вже з документів Длугоша, описано є сам там процес, саме видаження, коли зостав спалений ксьонже Ольгерд недалеко в двору Майшагола в Святим Гаю, званим Куковайтис. І одразу то впадло на мою увагу, що це то хіба буде важливо. Ну і властиво так і вийшло, що потім ще сконтактували з археологом Вікентасом Ветковичусом, поїхали в то місце, то є таке хіба з кілометрів 5 за Майшаголом, сторона Ширвінд. Зараз то є місцевість Гудулін, це називається, або Гудаліна. Це дуже плосковиш, окружений жечком Мусом, жечком Йодом, і там таке сооружено подмокне місце. Дуже таке, направлено, дуже цікаве взгуже. Ну і хіба десь там то було. Яке давне місце історичне можемо знайти в дійсійшій Майшаголі? Найстаршим місцем історичним, то відомо буде місце замку Майшагольського, так звана Гура Бони. Бо то легенда мужина, що в Майшаголі бувала Курльова Бона Сфорца. То є місце Гродіска давнего, тут в 14 веку став замок, був спалений через Крижаков. Теж маємо костіл з віку 19-го, будований власне в щоденню повстання Стишньового. Є, власне, палац Гувальтов, будований на початку 19 веку, ведло проєкту Михайла Шульца. Кіно, то так, все таке, центром таке, є старе, та центром історично, багато є то відочне. Майшагола, хоч є і малим містечком, однак може щитися вільома легендами. Єдна з них оповіда о золотим плугу, який оцалив мешканців Майшаголи на початку 18 віку від повітря морового. Легенда та тлумачить появіння того отогродіска. З колеї інна оповіда о замку Крульової Бони. Серед мешканців є мова, що власне той замок належав до Крульової Бони, що Зигмунд Старий для нього ту вибудовав. Єднак в 14 віку замок там належав до великого ксянця Літви Ольгерда. Поначем ту спендзіл останні лята своєго життя. І з тим окресом в'яжеться така цікава легенда. Ведлу к ній Ольгерд приволав до себе свого сина Ягелди, котрому повідав: «Приснила твою матку, почтіву Юліанну, волала мені вона до себе. Правдоподобні пренко умрив». І речовістя, в короткім часі Ольгерд умер. Удамся до Центру комунікації і інформації наукової Віленського університету, де споткамся зі спеціалістом, який поможе мені знайти відповіді на моє питання. В Майшаголі є гродісько, у подножжі якого можемо знайти помнік, пам'ятняючи великого ксянця Літви Ольгерда. Однак місце те упам'ятняє окрес середньовіччя, натомість прехісторія є окрита плащем таємниці. Коли по раз перший в Майшаголі
Припроводзено бадання археологічне. Професори, академіки Регіна Волкайте Кулікавськіня. В літах 1976-1977 професорка Регіна Волкайте Кулікавськіня бадала городісько в Мейшаголе, і треба признати, що це бадання було великим видаженням. Бадання дотичило першого окресу заміщання городіська, чолі перших віків нашої ери. Першого, другого, третього і, бить може, четвертого віку. Настемпні з незнаних поводів городісько застало на певін час опущене. Вручивши до городіська около 13 віку, люди усипали копіць з гліни, творжонцей часть колумни. В 1365 року, під час виправи воєнної на Вільно, війська закону Крижацького, спірана через сина księcia Кейстута Бутовта, затрималося в Мейшаголе, де здобили і спаліли замчиско. Паємі пілі, судягіно я, віл сусідарі. То споводовало повстання колейної історичної вирви. Люди, які потім відбудовували життя в тому місці, поновні навіжлі варствами гліни, і процес цей тривав аж до 1390 року, коли крочили тенди війська Крижацькі враз з księciem Вітолдом, вальчонцем о трон зі своїм кузином Єгелом. Я в окарту су Вітолту, який ковою дел состо су свого пузбролю Йогайла, тей. Затем мамы тут три главные варствы, бендонцы певного родзаю вскажниками хронологичными. Однако найчекавше для нас есть то, что по тем, как вибухл пожар, можем это себе вообразить Помпею, всё разыгралось в оком гниню. Większość мешканцев Гродзиска не здолжила уратоваться. Люди не здолжили оцалить с пожару найценнейшие вещи, звежента домове и чоду хлебную. Очевидно, для нас, археологов, всё это становит несамовитую вартость историчную. З jednej strony mogłoby się wydawać, że ogień niszczy i trawi absolutnie wszystko, zaś z innej w doskonały sposób konserwuje przedmioty. Komu należała Mejšagola w średniowieczu? Turėtume sakyti ir kalbėti ir įsivaizduoti, kad tai valdovo dvaras, kad tai valstybė. Powinniśmy mówić i wyobrażać sobie, że był to dwór królewski i zamek państwowy. Nie ma najmniejszej wątpliwości, że wchodził on w skład pierścienia zamków wileńskich, czyli pierścienia obronnego. Wskazuje na to bez wątpienia odległość 30 km od Wilna. Tak samo jak w przypadku Niemanczyna, Miednik czy Trok. W XV wieku król przekazuje dwór pod opieką swemu namiestnikowi, albo za określoną sumę daje go władanie któremuś z możnowładców lub przekazuje któremuś z bogatych rodów, zobowiązanemu uiścić pewną opłatę dla władcy. Gdzie został spalony i pochowany wielki książę Litwy Olgierd? Jest znany urywek z kroniki Hermana z Wartburgu, datowany majem 1377 roku, mówiący o śmierci Olgierda i uroczystej ceremonii spalenia jego szczątków. Ciało księcia spalono z wieloma drogocennymi przedmiotami, mnóstwem srebra, złota. Razem z Olgierdem spalono 18 koni. Jednak wspomniane źródło nie wskazuje dokładnego miejsca pochówku. Możemy jedynie przypuszczać, że zgodnie z legendą odbył się on w Wilnie, w Dolinie Świętoroga. Historyk Tomasz Baranauskas zwrócił uwagę, że w lutym 1377 roku Wilno zostało zaatakowane, a samo miasto, a przynajmniej jego część, uległo spaleniu. Wydaje mi się, że dość słusznie zauważa on, że pochówek Olgierda mógł być przeniesiony w inne miejsce. Może też być inne wytłumaczenie, mianowicie, że Olgierd i jego ród mieli szczególny związek z Mejšagolą, z tą ziemią, oparty na historii pochodzenia rodu i przywiązaniu do miejsca. Czyli na przykład, że po śmierci szczątki przedstawicieli danego rodu mogły być spalane i grzebane nie byle gdzie, tylko w obrębie swojej przestrzeni, na terenie nekropolii rodzinnej. Istnieje wiele wersji pochówku Olgierda, ale to właśnie Mirosław Gajewski znalazł dokumenty z XVIII wieku potwierdzające, że Olgierda kremowano w Gudulinie. Topografinio aprašymu tokia byla. Šiandien patenka į Gudulinės kaimo erdvė, tai va, Gudulinės kaimo. Чого ще довідялись з розмови з археологом Вікінтасом Вайткевичусом? Отож така цікавостка, що Ольгерд не został pochowany tu в Мейшаголе, вбрев історії міснійонцем,
Отож, як оказалося, застал кремований в поблизькому Гудуліні. Мені він це 5 кілометрів від Мишаголи. А для чого не кремованого Вільні? Отож, то виніка з простої причини. В лютому 1377 року крижаці нападли на Вільно, і Вільно застало частково знищене. Тому в маю 1377 року, коли уміра Ольгерд, Вільно об'єктивно не могло прийняти такої урочистості, як погреб великого князя Литви. Альберте, а чого доведялося з розмови з Мирославом Гаєвським? Отож, Мишагола знайдувалася при дуже стратегічному тракті, який проводив до Вілкомежа ораз до Риги. Мишагола również була маєнтностю великого князя, а пізніше сталася староством. Він скоро була староством, то цьомлі зміняла своїх властителів. Аж остаточно в 19 веку Мишагола прийшла до родини Гоувальдів. А для чого на гербі Мишаголи є Свят Антоній? Правдоподобно, помислодавцем гербу був Антоній Перковський, который, власне, и запропонував своего патрона. Хиба цілком символічно, що знайшлися в тим місці при помніку для пролата ксенза Юзефа Обремського, который пелнил послуги душпастерським в Мишаголі через 50 лет. Працюючи в часі війни в Тургелях, співпрацював з армією краєвою, за це гестапо хотіло його затримати, але удало йому вийти з справи цілком сухо. Застав скеруваний туди Мишаголи, де працював до кінця свого життя. Для мене особисто постать пролата напоминає святого Жана Марія В'яней, патрона всіх пробожчів, який також був душпастежем для всіх людей, як, власне, і ксьонс пролат. Друга війна світова позоставила слід в діях Мишаголи. В липці 1944 року цофаюючися відділи німецькі перед жолнежами армії краєвої ораз жолнежами совєтської армії червоної спалили частину містечка. В колейних днях до Мишаголи вкрочили жолнежі другого згрупування армії краєвої ораз жолнежі совєтської армії червоної. Пізніше тут дійде до конфронтації билих союзників. 19 грудня 1944 року відділ легендарного доводця самооборони землі Віленської Сергіюша Костілковського Факіра доконав атаку на арешт, який був розлякований в дворі Гувальтов. Целем було відбиття арештованих ораз здобуття броні і амуніції. Єднак сітка Тернова завідла, не дала жительної інформації щодо стану особового совєтів в Мишаголі. Також і хтось поінформував совєтів о плануваному атаку. До того атак заламався, Факір мусив вицофатися за своїми людьми, а вицофуючи в керунку Подбродя, трафив на відділ спомагаючи так званих істребителів. В окресі міжвоєнним Мишагола слинела за своїх понеділкових таргів. А дісі слиня з пам'яті о пролаті ксензу Юзефі Обремським ораз організованим ку його чті пельгримком. Чекаємо на ваші опінії ораз здєнця з місць, в яких відкриваєте історію польсько-литовську. В колейному програмі рушимо слідами великих ксьонжонт Литви. Мінзи іними бандями в Кернові. До побачення!